Сьогодні стало відомо про ще одне викрадення, до якого причетний Геннадій Корбан. Про це на прес-конференції заявив екс-мер Марганця Олег Бідняк. Колишній чиновник розповідає, рік тому Корбан попросив його залишити пост мера. Бідняк відмовився, потім його викрали та побили. Екс-очільник Марганця каже, впродовж 35 днів його утримували в підвалі і погрожували тортурами. Тоді ця історія в пресі не висвітлювалась. Журналісти просто не звернули на неї уваги, додає Олег Бідняк. Каждые 15 минут ко мне подходили, били. Били изощренно. Не просто так били. Подходили с такими вот палочками. Находили мышцы. Били по мышцам. По каждой. Подходили с ножом до уха. Водили. Я просил меня расстрелять. Я честно просил. Это такие были боли, которые, знаете, это выдержать, в принципе, ну нереально. Я считаю, Корбан, Филатов, Олейник, Кошляк, это та группа людей, которая не только со мной так поступала, но и с другими людьми так поступали.